Привіт, друзі! Погляньте, яка в нас крута новинка. Ось така тепла, подовжена курточка для дівчинки, яка підійде навіть для зими. Маємо зверху ось такий класний металізований матеріал. Виглядає дуже стильно, дуже гарно відбивається. І також він вологостійкий і вітронепродувний. Тобто ідеально підійде для прогулянку навіть у погану погоду. Маємо спереду ось такі дві кишеньки прорізні на ось такі кнопочки. Кишеньки достатньо місткі. На ручках у нас йде ось така зручна гумочка, яка додатково захищатиме від проникнення вологи та вітру. Розчувається на зручний замочок захистом від прищівань. Ось так. І перевагою цієї курточки є те, що тут два замка. Ось зараз. Тобто можна розщібнути як знизу, так і зверху. Це просто дуже круто, дуже практично. Всередині у нас іде ось така гладесенька поліестерова підкладочка. І також додатково маємо наповнювач синтепон, який буде дуже добре утепляти. Маємо капюшончик, достатньо місткий. Він іде також з водонепроникного матеріалу. І він розщібається на ось такий замочок. Ось так. Просто супер, дуже практична курточка. Можна собі комбінувати, як забажаєте. Щоб вдало обрати її розмір, обов'язково дивіться таблицю замірів на нашому сайті ilovemamikom.ua. Бажаємо вам вдалої покупки!